І дуже часто слово федералізація не до кінця люди розуміють. Для певних олігархів це є можливість взяти собі територію і зробити собі таке царство. Не розуміючи, що, наприклад, в Німеччині федералізація – це є максимальна самоврядність і максимальне делегування влади на місця. Що я пропоную? В першу чергу, це віддати реальні повноваження органам місцевого самоврядування, децентралізувати владу в Україні. І якщо ми цей етап пройдемо, ми дамо можливість місцевим громадам дихати на повні груди. А питання федералізації, воно може повстати. Але я думаю, не найближчих 10-20-30 років, тому що, власне, у цей момент федералізації може бути використаний для руйнації країни і для царювання тих чи інших вождів. Нам цього не потрібно. Нам потрібна єдина Україна, де би поважалися права і свободи простих людей. І ми останні 300 років завжди мали спільність з країнами Європи. Якщо говорити про схід України, то 300 років там була Росія і Радянський Союз. Але ми є українцями. І на сьогоднішній день дуже важливо, щоб ми добре знали власну історію. Тому що, власне, історію пробують маніпулювати певні політики, щоб вносити розбрат між Заходом і Сходом. І справді молоді люди на Заході і на Сході між собою прекрасно спілкуються, і нема жодних відмінностей. Так само, як багато хлопців, дівчат приїжджають навчатися до Львова, дуже багато туристів приїжджають зі Сходу України до Львова. Потрібен час, щоб ми краще, можливо, зрозуміли один одного, щоб ми спілкувались. Тому що це ж абсурдною є ситуація, коли вартість квитка зі Львова до Донецька є дорожче, ніж вартість квитка зі Львова до Нью-Йорку. Тобто держава робила все можливе, щоб люди між собою не спілкувалися. Щоб ми всі спілкувалися через телебачення. Тому треба подорожувати, треба бачити один одного. І я думаю, тоді ми розіб'ємо вщент злі помисли політиків, які хочуть нас виключно використовувати як, знаєте, як виборчі технології, щоб на нас заробляти. Просто потрібен час, і держава повинна проводити мудро збалансовану політику, щоб сплавлювати націю. Стосовно мови. Ми маємо в Україні державну українську мову. Саме як росіяни мають в державі російську, як поляки мають польську, чи німеччині мають німецьку. Але я вважаю, чим більше мов людина знає, тим вона більш інтелігентнішою є. В Україні обов'язково треба знати мови своїх сусідів. Тому, безперечно, треба добре володіти російською мовою. Хто живе на Заході України, треба знати польську мову. Чи мови тих країн, які є поруч, це є чехи, чи це є словаки, чи це є мадяри. Чи це є ті ж самі білоруси. Це є нормально. Тому я би робив все можливе, щоб люди більше знали мову. Щоб люди спілкувалися між собою таким чином. За 10-20 років ми будемо гордитися нашою країною, будемо гордитися одним одним. Зрештою, в своїх матеріалах фізичні слова не завжди забрати, там електронна пошта, якщо якісь питання. То візьміть, будь ласка. Був дуже сильний контроль громадськості і журналістів за діяльністю політиків. Для цього журналістам треба дуже багато дозволяти, навіть нічого не забороняти, тому що вони голим нервом відчувають ситуацію. Безперечно, всі закупівлі за державні кошти мають проводитись на тендерних процедурах. Ну і має бути дуже сильний контроль, і мають бути створені контролюючі служби фахові, які мають, власне, не допускати будь-яких корупційних дій. Я би, чесно кажучи, тут навіть риснув, і для такої роботи запросив хороших фахівців чи з Англії, чи з Німеччини, які мають шикарний досвід, як боротися з корупцією. Тому що в нас в країні, на превеликий жаль, дуже мало фахівців. А, як правило, якщо, наприклад, на такі посади призначаються бідні люди, то вони спокушаються. Тому от я назву вам простий приклад. Ми у Львові
ремонти доріг в більшості робимо за кошти Європейського банку. Тендерні процедури відбуваються на основі законодавства Європейського банку, не українського. Участь беруть міжнародні компанії. Прийом робіт здійснюють також західні компанії, які також гарують це право на тендері. У нас у Львові ремонт доріг приймають французи, ті, що робили по проєкту. Француз отримує 10 тисяч євро в місяць. Як ви його купите? За що? Розумієте? І якість доріг є відповідною. Якщо навіть якщо виникає якийсь нюанс, проблема, то вони там моментально це все виправляють, тому що є підписані контракти. Жесточайший контроль. Тому якщо ми підписуємо угоду з Європейським Союзом, нам треба максимально швидко імплементувати законодавство Європейського Союзу, яке достатньо продумане, щоб мінімізувати вплив корупції. Хоча ще раз хотів би, щоб всі зауважили, що корупція – це є оця гідра, яка насправді не поборена повністю, її можна просто мінімізувати. Я думаю, що це має бути сьогодні задача номер один для українського.